Грейс у перекладі з англійської – це благодать, милість, добродійство. А ще так називається незвична аматорська театральна студія у Дніпрі. Наша театральна студія, вона існує вже 4, це 5-й рік пішов. Дуже різні люди до нас приходять. Це і зрілі, і молодь, і підлітки. Але найголовніший критерій, за яким сюди йдуть, це поклик душі і бажання щось створити, і бажання бути в цьому постійно. Це не для того, щоб прийшов якийсь актор, який ще хоче там чогось більше. Ні. Це для людей, які зовсім не актори, які відчувають себе трішечки замкнутими, яким потрібно себе розкрити, розкріпостити. І це саме для таких людей. На заняттях актори-аматори не лише репетирують постановки, також працюють над пластикою, сценічним мовленням, вчаться взаємодіяти з партнерами по сцені та контролювати свої емоції. Долучитися до театральної студії може будь-хто охочий, адже заняття безкоштовні. Всі вистави в нашому репертуарі, вони на гостро соціальні теми. В кожній нашій виставі, в кожному нашому виступу ми хочемо донести до глядача те найважливіше, що можна просто протягнути руку допомоги, можна відкрити своє серце. От в останньому нашому перформансі фінал був такий, що усі люди тягнуться догори, усі намагаються знайти звідкись підтримку, але при цьому вони не бачать одне одного, бо є людина справа, є людина зліва. Ти просто повернись і протягни руку. Ми даємо ще одну можливість глядачеві, щоб він більш замислився над своїм життям, над своїми діями та цінував те, що в нього є. Іноді глядач може знайти рішення на якесь своє внутрішнє питання у наших творіннях.